В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У Дніпрі пройде форум розвитку громадянського суспільства «Імунітет до ілюзій». Детальніше сьогодні про цей марафон будемо говорити разом з нашими спікерами. Я рада вітати у нашому прес-центрі співзасновниця, заступниця керівника громадської організації Дніпропетровська обласна спілка воїнів АТО, організаторка форуму Юлія Кримчак, ветеран, модератор форуму, співзасновник спілки ветеранів-підприємців Дмитро Кошка та ветеран-підприємець, модератор форуму, керівник громадської організації Всеукраїнська спілка воїнів АТО Віктор Малков. Я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, про форум, який відбудеться у Дніпрі, як я розумію, вже завтра. Дякую. Вітаємо, шановна спільнота Дніпропетровської області. Ми вас запрошуємо долучитися до великої, яскравої та корисної події, яка об'єднає тисячі людей. Це форум розвитку громадянського суспільства. Вперше в історії форуму він відбудеться у форматі всеукраїнського телемарафону, який об'єднає всі регіони нашої України, в тому числі нашу Дніпропетровську область. І честь представляти наш регіон випала громадській організації Дніпропетровській обласній спілці воїнів АТО. 25 комунікативних майданчиків сформують інтерактивну мапу громадянського суспільства, яке продемонструє згуртованість перед кризою невизначеності. Кожен регіональний партнер має свою програму, свою мету і свою тему. У Дніпрі наша команда працювала та підготувала дуже цікавий формат воркшопу на тему можливості для організації ветеранів антитерористичної операції, соціальні партнерства, гранти та бізнеси. Усі трансляції будуть відбуватися на онлайн-платформі, де зареєструватися можуть усі охочі. Зареєструвавшись на цій платформі, ви зможете стежити за програмою, відслідковувати новини, які постійно будуть оновлюватися. Також ви зможете зайти у спеціальний телеграм-чат, де зможете пошукати однодумців та обмінятися враженнями та своїми ідеями. А також ви зможете переглядати усі трансляції форуму та ставити свої питання. Слід також зазначити, що цей форум відбувається у рамках партнерства нашої громадської організації із ініціативним центром сприяння активності та розвитку громадянського суспільства «Єднання», яке надало нам грант нашій організації на реалізацію цього форуму у тісній співпраці із Агентством Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. Тому чекаємо всіх на цьому форумі і будемо раді зустрічі в онлайн-режимі та офлайн-режимі. Так, будь ласка, хто продовжить? Форум буде присвячений різним темам в різних регіонах. Тож у нас буде проходити воркшоп на тему, як вже сказали, можливості для організації ветеранів АТО, соціальний бізнес, партнерство і гранти. Тобто ветерани зможуть мережуватися, якось дізнатись, як впровадити свій бізнес. І будемо прививати такий імунітет до ілюзій. Останнім часом в Україні є така ілюзія, що Дніпропетровщина – це лише форпост, що ми захистили, не пустили ворога далі в Україну. Але насправді Дніпропетровщина ще й 10% ВВП. Тож це великий такий промисловий регіон, бізнес-регіон. І об'єднавши ці дві теми – ветеранів і бізнес, будемо розглядати і пробувати допомогти ветеранам. От Віктор, ветеран-підприємець, якраз є представником такої зацікавленої групи. Віктор, будь ласка, вам передаю слово. Всім доброго дня. Як представник ветеранської спільноти і як підприємець, я хотів би, щоб цей форум
сприяв приверненню уваги до ветеранського бізнесу. Ми всі бачимо, як важко вести бізнес в країні в період війни і змін, особливо якщо ти ветеран і починаєш працювати над реалізацією свого проєкту. І працювати не завдяки підтримці держави, а скоріш всупереч. Наша задача – висвітлити цю проблему, посприяти її вирішенню в всеукраїнському форматі і долучити до вирішення цієї проблеми європейські організації і різноманітних партнерів. Скажіть, будь ласка, хто саме у такому форматі проходитиме цей воркшоп, виступатимуть спікери, або це буде якась дискусія, спілкування з приводу теми, саме яку ви озвучили? Це будуть і спікери різноманітні, і ветерани, котрі займаються бізнесом. Ветерани доволі широким спектром бізнесу займаються, від сфери обслуговування до виробництва, від агросектору до IT. То всі вони будуть представлені на форумі, будуть розповідати свої історії, успіху, свої проблеми. Також запрошені представники влади, представники різних фондів, котрі можуть допомагати грантами, наприклад. Тож будемо спілкуватися між собою. Ну, зрозуміло, спікери будуть мати деяку перевагу, трохи більше часу, але в ході воркшопу ми хочемо розібрати проблематику, яка є проблематика у ветеранів, саме в галузі розвитку бізнесу, і що для цього можна зробити, що може зробити громадянське суспільство, перш за все, і що ми потребуємо від влади і від фондів, котрі можуть допомогти, можливо, грантами чи якимись фінансовими ресурсами. А якщо можна, так коротко запитання от до всіх з приводу саме цього воркшопу. Ви говорите за проблематику, говорите за те, що насправді дуже багато ветеранів, які є і представниками різних сфер бізнесу, підприємцями. Яка сьогодні ситуація от у нас на Дніпропетровщині, у Дніпрі безпосередньо, яка є саме проблематика от у цьому питанні? В плані бізнесу? Так, ветерани і бізнес, от ці два поняття, тому що іноді ми не замислюємося, як вони взагалі пов'язані і яка є проблематика у двох цих от взаємодії цих двох. Якщо я вам відповім, то не буде вже сенсу форум а проводити. А ви так от заборонили, щоб якраз зацікавити глядачів? Ні, ми зберемо ветеранів, котрі поділяться своєю проблематикою. У кожного вона своя. Тобто, да, ми бачимо, як зараз ФОПи мітингують в Києві, так, ну от питання ФОПів. У виробників великих, у них там дещо свої питання, да, в агросекторі свої. І ми будемо вишукувати, що саме от стосується ветеранського бізнесу. Оскільки ветеранський бізнес, він зазвичай він більш соціальний, мені так здається. До речі, дізнаюсь про це на форумі у хлопців. Чи став їх бізнес більш соціальним після повернення з АТО? До речі, така от цікава назва, розумію, питання таке не конкретне, а більш філософське. Чому саме імунітет до ілюзій? Не знаю, хто відповість на запитання. Чому саме імунітет до ілюзій? Тому що багато в нашому суспільстві створено ілюзій стосовно існування взагалі громадянського суспільства та громадських об'єднань. І наш воркшоп і наша тема хоче якраз розвіяти оці ілюзії, які існують у суспільстві, для того, щоб ветерани могли більш доступно і зрозуміло допомогти їм зрозуміти, як правильно відкрити свій бізнес, які не йти по хибному шляху, адже на нашому воркшопі будуть успішні підприємці, які своїми історіями і практикою допоможуть уникнути помилок при створенні та потім вже при діяльності власного бізнесу. Адже, в принципі, для всіх підприємців, не тільки для ветеранів, а також і для простих громадян, які вирішили створити своє власне мале підприємництво, існують одні і ті ж самі проблеми. Це і відсутність стартового капіталу, так, і якісь економічні кризи, і якесь несприйняття і скептицизм оточуючих. І ось саме ці ілюзії і віра в себе –
віра в тих людей, які все ж таки мають десь у себе підприємницьку ту жилку, ми хочемо, щоб цей воркшоп став для них таким, знаєте, як точкою відліку для початку своєї власної справи. Я доповню, успішні ветерани-підприємці, так, хто буде спікерами на форумі, насправді вони пройшли через таку низку невдач, на що спробуємо все-таки їх розкрутити на форумі, щоб вони поділилися своїми невдачами і показати, що шлях до успіху іде через невдачі і через навчання на цих невдачах. Краще навчатись на чужих невдачах. Стосовно вашого філософського питання, я останнім часом стикаюсь з тим, що люди чомусь вважають, що є якась чарівна паличка, що просто от щось можна вжух, да, і все виправилось. Це ілюзія, воно так не працює. Потрібно ставати громадянами, бути громадянським суспільством і працювати разом, гуртуватися і вимагати умов для себе, вимагати і працювати. До речі, з приводу вимагати, працювати, Вікторе, хочу звернутися до вас. Не можемо оминути тему, яка от сколихнула Україну останній місяць, тема локдауну, підприємці мітингують, багато чого не влаштовують. Як, на вашу думку, от які є методи, ну, не боротьби, а саме поліпшення ситуації для підприємців? Ну, в будь-якому разі це завдання для керівництва держави. І уряд має випрацювати такий механізм, який буде підтримувати підприємців і не дасть їм самознищитися. Без підтримки держави малий бізнес помре і його не буде. Це буде дуже потужний удар по економіці в майбутньому. Ну, от на вашу думку, от саме такі мітингувальні кроки, мітинги в Києві, вони є ефективними, чи все ж таки така марна справа з боку підприємців? Це висловлювання позиції малого бізнесу до кроків керівництва держави. І якщо більшість підприємців вважає, що це їм шкодить, то вони висловлюють свою думку таким чином. Я вважаю, що це нормально і це демократія. Це один із демократичних способів донесення до влади позиції підприємців і взагалі абсолютно правильно громадян. Тож другим елементом є все-таки вироблення якихось порад, да, і звернення до влади з пропозиціями безпосередньо від зацікавлених осіб. От на форумі ми спробуємо розробити і щось запропонувати владі, наш погляд на вирішення проблем ветеранів-підприємців. Адже ми знаємо, що на Дніпропетровщині найбільша кількість ветеранів, і найлегшим способом держави якось віддячити ним, працевлаштувати, є, в принципі, допомогти створити бізнес. Більша частина ветеранських бізнесів, вони соціальні, і вони допомагають, одні ветерани допомагають іншим. Тож це закриває дуже багато питань. Давайте проанонсуємо ще раз конкретну інформацію з приводу того, як долучитися до форуму, де шукати додаткову інформацію, коли саме він триватиме. Будь ласка, ще раз проанонсуємо, щоб зафіксувати цю інформацію. Так, добре. Цей захід наш називається «Форум розвитку громадянського суспільства». У Дніпропетровському регіоні це буде формат воркшопу із темою можливості для організації бізнесу ветеранів антитерористичної операції, гранти, соціальні бізнеси та партнерства. Пройде він у режимі онлайн та офлайн режиму 17 грудня. Долучитися до цього можна, зареєструвавшись, зайти або на сторінку нашої організації, громадської організації Дніпропетровська обласна спілка воїнів АТО. Там буде наявне посилання, по якому ви зможете перейти та стати членом цього заходу.
Так, починається форум о 9:30. Так, о 9:30. Тому чекаємо, форум буде проходити продовж всього дня. Будуть залучені різні спеціалісти, вони будуть мінятися протягом дня, змінюватись один одного. Хтось буде вранці, хтось буде трішечки пізніше. З 14 або 15 години буде включення також на майданчик Києва. Нас будуть транслювати по всій Україні. Ми будемо вже доносити до всієї країни ті напрями і ті ідеї, які ми виробимо за наш робочий день з усіма. Тому буде дуже цікаво. Всіх запрошуємо для сумісної роботи. А також можете подивитись посилання на наших сторінках. Ми тут підписані всі. От, можете знайти нас у Фейсбуці. Ми репостимо цю подію і там перейти за посиланням. Так. І отримати всю необхідну інформацію. Що ж, я вам вдячна сьогодні за нашу прес-конференцію. До нашого прес-центру завітали заступниця керівника громадської організації Дніпропетровська обласна спілка воїнів АТО, співорганізаторка форуму Юлія Кримчак, ветеран, модератор форуму, співзасновник спілки ветеранів-підприємців Дмитро Кошка, а також ветеран, підприємець, модератор форуму, керівник громадської організації Всеукраїнська спілка воїнів АТО Віктор Малков. Говорили ми про форум розвитку громадянського суспільства «Імунітет до ілюзій». Залучайтеся, реєструйтеся. Форум відбудеться завтра, 17 грудня, початок о 9:30. Усю необхідну та корисну інформацію ви почули. Форум буде насиченим, цікавим та корисним для ветеранів, які хочуть створити свій бізнес, для ветеранів-підприємців. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!